Обов'язково не забувайте про те, що у вас тут має бути припуск. Пришивати кишеню навчає викладачка курсів швейної майстерності Олена Андрієва. Каже, тут на безоплатній основі професію швачки опановують внутрішньопереміщені особи, котрі проживають у Хмельницькій громаді та місцеві, в яких виникла така потреба. Запресовую, щоб потім було легше пришити це все. Марина Владимірова, хмельничанка, розповідає, навіть голку в руках тримала невпевнено, а про можливість такого навчання дізналась у центрі зайнятості. Я ніколи не сиділа за машинкою, я вирішила спробувати. Було спочатку трішки страшно, але я сіла за машинку і почала шити. І мені це подобається, і виходить все. Лариса Сваволя – вимушена переселенка з Херсонщини. Розповідає, 20 років викладала образотворче мистецтво і потроху шила. У мене таке впечатлення, що я, мабуть, от іменно тут я себе знайшла більше, ніж я 20 років пропрацювала в школі з дітьми. Спочатку теоретичний курс, а далі практика. Загалом 90 годин навчання, розповідає викладачка Олена Андрієва. На практичних заняттях в нас вони проходять від бази, тобто починаючи зі швів звичайних, і вже далі ускладнюються вузли, тобто це йдуть і кишені з клапанами, і в рамку, шопери, чоловіча білизна, як пришити правильну резинку, як розкроїти з найменшим випадом тканини, тобто з економ. Після завершення навчання, каже, учениці отримують сертифікати. Вони виходять на ринок праці. Перед цим вони проходять з нашим юристом складання резюме, де вони можуть вже подати дані, які, чого вони навчилися, і обрати професію надалі, можливо, вже йти швачкою. Зараз навчають 10-ту і останню в межах цього проєкту групу, каже юристка благодійного фонду «Горіння» Кристина Колотило. Ці курси абсолютно безкоштовні, так як усі витрати покриті донором, тобто дівчата не витрачають кошти ні на тканини, ні на жодні інші ресурси. Все обладнання закуплено за грантові кошти. Проєкт, розповідає, реалізовується впродовж 2 років благодійним фондом «Горіння» за підтримки Канадської фундації кооперативного розвитку. Наші 9 груп випускниць курсів швейної майстерності працевлаштувалися у сфері легкої промисловості. Орієнтовно ми бачимо по групам, там 60-70% дівчат працевлаштовуються. Є різні випадки, є хтось відкриває свою власну справу. Є дівчата, які працевлаштувалися на текстильні виробництва. Софія Бойко каже, завершила курси у грудні 23-го і взяла за створення онлайн-магазину. У нас є продукція косметички, бантики, білизна з бавовни. Інна Шавель 6-го випуску демонструє власноруч пошиту і вишиту рішельє сукню. Це дуже чудово, коли мати власну сукню і нікого такої немає. Швея каже, має стільки замовлень, що планує відкрити власне ательє з найманими працівниками. Упродовж 2 років, розповідає представниця благодійного фонду, швейну справу опанувала 91 жінка. Ще 7 у жовтні завершують навчання в останній в цьому проєкті групі. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.